Завжди приємно бачити у нашій студії колег. Вони дуже часто десь їздять, багато бачать, багато знають, і у них завжди є що розповісти. Наша знана мандрівниця, журналіст Тетяна Бокоцька, вже у нашій студії із новими враженнями і з новими розповідями. Тетяна, доброго ранку. Доброго ранку, Галина, доброго ранку, шановні телеглядачі. Ось буквально ти декілька днів тому повернулася із нового місця, де ще не бувало. Так. І є чимало вражень, можна сказати, просто купа вражень. Є що розказати, є чим поділитися. А побувала ти на 14-му відкритому фестивалі дитячих та молодіжних засобів масової інформації України в Донбасі «Жми на рекорд». Так. Що це за фестиваль, яка його мета? Цей фестиваль було засновано у 2002 році, і головна його мета – розвивати в Україні дитячі та молодіжні засоби масової інформації. І можна сказати, що це місія цього фестивалю, тому що саме від тих дітей, від тих юних журналістів, які беруть участь у цьому фестивалі сьогодні, залежатиме, які передачі ми дивитимемося по телевізору, слухатимемо по радіо, що ми читатимемо в газетах у майбутньому, тому що саме їм розбудовувати український медіапростір у майбутньому. Отож, дуже багато уваги приділяють досвідчені журналісти саме тому, аби виховувати цих юних журналістів. І ще хочу додати, що це був 14-й фестиваль, але мав би бути 15-й ювілейний. У зв'язку з тим, що на Донбасі розпочалася війна у 2014 році, це був перший рік, коли фестиваль не було проведено. І ну, можна сказати, що у 2015 році, коли цей фестиваль знову відродили, це був сигнал того, що на Донбасі є і мирні території, є території, куди можна їхати, куди безпечно їхати, тому що хоча до цього фестиваль був міжнародним, було дуже багато учасників з Молдови, Білорусі, Росії, ну і інших країн, а в 2015 році приїхали учасники лише з декількох областей України, і в тому числі була наша колега Яна Покитько, яка зробила прекрасну передачу за матеріалами, за підсумками цього фестивалю. Тетяна, бачу, що ви не сумували на фестивалі. Я думаю, що варто зазначити, яку програму представляла наша телекомпанія. Так, це була програма Марини Шкарубської, ранкове шоу на недільний сніданок. Так, недільний сніданок. І також особливістю цьогорічного фестивалю було те, що в ньому брали участь і професійні журналісти, зокрема із багатьох телерадіокомпаній обласних. Ну і ось також одна із передач була і наша, і разом змагалися разом із непрофесійними юними журналістами. Ну, ми отримали якийсь подарунок чи приз? Так, цю програму було нагороджено дипломом за смачне шоу. Клас, ми вітаємо нашу Марину Шкарубську і всіх, хто допомагає їй створити недільне шоу ранкове. Тетяно, ну, а про учасників ми дізналися із сюжету. А хто ж було те поважне журі, яке оцінювало якість програми? Дякую за запитання. Насправді, це були дуже відомі журналісти. Це Костянтин Грубич, відомий телеведучий, викладач. І я на власні очі побачила, наскільки діти його люблять. Тобто, буквально кожного разу, коли бачили ми Костянтина, він був завжди в оточенні дітей. І разом з дітьми також знімали декілька роликів. Також це був Дмитро Чистяков, ведучий на телеканалі «Інтер». І тут також варто сказати, що колись Дмитро був одним із учасників цього фестивалю. І для сьогоднішніх учасників це також, можливо, якийсь стимул до того, що от в майбутньому можна буде таку ось кар'єру зробити в журналістиці, як і Дмитро. Ну і також наша колега Наталя Ічкалова, вона дуже багато років є членом журі цього фестивалю. І так само її надзвичайно люблять діти, і я думаю, що вона навчила також багато чому корисному. Так, справді, Наталка може, це ми знаємо. І про один із організаторів фестивалю, це телеканал «До тебе». А що
це за телеканал, чому він займається організацією такого фестивалю? Так, дякую за це запитання. Ну, війна на Донбасі змінила життя багатьох, і в тому числі життя журналістів. Була Донецька обласна державна телерадіокомпанія раніше, і потім вони з Донецька переїхали до Краматорська, і зараз це, ну так як і Миколаївська філія НТКУ, Донецька регіональна дирекція, телеканал «До тебе». І також вони є одними з організаторів цього фестивалю, і як сказав виконавчий директор Віктор Підлісний, їм вдалося відновити свою роботу. Спочатку відновили роботу телеканалу, а нещодавно запрацювало і радіо «Голос Донбасу». Саме завдяки тому, що у них є багато друзів, і в тому числі і друзі у інших обласних телерадіокомпаніях. І тому ось ще от чому важливо проводити ці фестивалі, тому що діти мають можливість поспілкуватися, познайомитися і також знайти нових друзів, і це, ну, надзвичайно важливо у наш час. Так, звичайно. А скажи, будь ласка, ось батьки не боялися відпускати дітей в Донецьку область? У нас ми бачимо зараз такі чудові краєвиди, бачимо усміхнені обличчя, радісні такі фотографії світлі, хороші. І оце ж хочу повернутися до свого запитання. Чи не боялися ви їхати туди, де, власне, недалечко, а лунають постріли, іде війна? Чи не боялися батьки відпускати дітей? Чи ти не боялася їхати? Ну так, я вважаю, що якщо все ж діти приїхали, мабуть, що все ж таки не боялися, тому що люди вже знають, що є і мирні території на Донбасі. Мене, коли я збиралася їхати, мене також декілька колег запитували, чи я не боюся, але ж, ну, чесно кажучи, ну, не було такого питання, тому що я вже знала, що там безпечна територія. І наші захисники на варті. Так, є дуже багато людей, які докладають чимало зусиль, щоб на цій території зберегти мир. І в цьому ми також переконалися, побувавши там. І, можливо, ще про Святогірськ сказати кілька слів, що місто, ну, надзвичайно таке комфортне для життя. Там дуже рівні дороги. Ти от бувала у багатьох містах, ти знана мандрівниця на нашій телерадіостудії, побувала і за межами країни, і на різноманітних подібних заходах. От хотілося б якраз про один із куточків України поговорити. Ну, мабуть, що найважливішою такою родзинкою цього міста є те, що там знаходиться одна із трьох в Україні лавра. Це Святогірська Свято-Успенська лавра. І для учасників фестивалю також було організовано екскурсію до цього святого місця. Це на березі річки Сіверський Дінець. І переходячи, навіть заходячи туди, от є також, мабуть, такий як так, символічний момент, так, це вона знаходиться на Кредяних горах, ця лавра, і за переказами, нібито як ще перші монахи там з'явилися в часи Київської Русі. І потім уже, але є ще одна така гіпотеза, що, можливо, його навіть заснували монахи із Греції, які прийшли сюди з гори Афон. Ну, святість цього місця, це справді відчувається якась така потужна енергетика. Так. А саме місто було засновано в 1526 році. Ну, тобто також ось в цьому році. Зараз відомо як курортне місто. Так, курортне. Так. Там соснові ліси, дуже чисте повітря. Але люди все ж бояться туди їхати. І кажуть, якщо, наприклад, ну, місцеві нам жителі розповідали, що у минулому році, ну, кімната коштувала 50 гривень. У цьому році вже по 35 гривень вони пропонували. І запрошують всіх, тому що справді місця гарні, але люди бояться їхати. Ну що ж, побажаємо миру всій Україні. І дякую за цікаву розповідь, нових вражень, нових мандрів, нових досягнень. Так, дякую. Я би ще хотіла сказати, можливо, якщо, от чому ми про це розповідаємо зараз. Можливо, школярі і студенти зараз на заняттях, але, можливо, у нас дивляться їхні батьки, можливо, подивляться на YouTube цю передачу. І дуже би хотіла сказати про те, що у подібних фестивалях варто брати участь, тому що для дітей це надзвичайно корисний досвід, тому що не в кожного є можливість поспілкуватися ось такими відомими людьми, ось такими майстрами, професіоналами, зокрема, і журналістами, які брали участь у цьому фестивалі. І ми ж знаємо, що інформація, вона доступна, але знання – це не лише інформація, а ще й та енергія, яка передається від майстра, від наставника, вихованцям. Тому, ну, насправді це дуже важливо, і, будь ласка, збирайтеся наступного року до мирного Донбасу. Організатори запрошують усіх, і якомога більше учасників з Миколаївської області хотілося, щоб було.
Ну що ж, дякую за розповідь.